Ранній ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. У Тернополі розпочався гірськолижний сезон, сноутюби. Сьогодні про це будемо говорити, про Savage Park і різні функції, що там можуть спробувати наші тернополяни. І у нас в гостях директор цього парку, Savage Park, сам Віталій Кирилов. Доброго ранку, вітаю вас на студії. Дякую, що запросили. Доброго ранку. Перш за все, розкажіть про те, чим цього року може похизуватися Savage Park. Що тернополяни можуть спробувати там, як урізноманітнити своє дозвілля? В першу чергу, на всій території України практично зими немає в цьому році. І якраз Savage Park може похизуватись тим, що ми зуміли при тих мінімальних морозах насніжити штучний сніг гарматами сніговими. І зона для сноутюбів повністю готова для катання практично без перерв. Всі вихідні і всі будні дні з 10 до 10 вечора. Але це, до речі, дуже класно, коли ти їдеш, коли не бачиш снігу, їдеш по вулиці Тернавського і бачиш на Savage Park стільки снігу. Так, так. Суті, тільки око милує. Розкажіть про цю магію снігу, яким чином він там з'являється? Магія дуже проста, це техніка і звичайна фізика. Під високим тиском на гармати насосами подається вода, а також повітря. На гарматі є форсунки, через ці форсунки спеціальним чином закручується повітря і вода, і виходить, через форсунку вилітає дуже-дуже дрібна краплинка води. Є додатковий вентилятор, який цю краплинку вкидає в повітря, і виходить, вона летить метрів там 30-40. І поки вона долітає, якщо в нас мінусова температура на вулиці, ми починаємо застрілювати сніг при мінус 2 і нижче, то ця краплинка стає снігом. Але не звичайним снігом, пухким, природнім, до якого ми звикли, а до... цей сніг наполовину лід, наполовину сніг. Тому він більш втрамбовується краще і він гірше тане. Ага, гірше. Так. Стосовно того, на Різдво було багато снігу, класно було. Сніг розтанув. Скільки потрібно вам було часу, щоб заполонити Savage Park сам снігом? Залежить від морозу, знову ж таки. Якщо мороз мінус 10, то нам 3-4 доби достатньо, щоб засніжити повністю всю територію. А яка це площа? Бачите, в цьому році морозів недостатньо, що ми справді до сих пір не можемо насніжити лижну і сноуборд трасу, а тільки встигли зробити сноутюбову трасу з запасом на відлиги. Получається, що якщо мінус 10, як я казав, то нам треба, до 4 діб ми можемо повністю всю територію засніжити. Якщо ж в нас такі морози, як зараз, мінус 2, мінус 3, то нам треба тиждень, 2-3 потрошки, щоб насніжити. Але сьогодні, я думаю, що ви дуже втішилися, коли зранку прокинулися і побачили вже такий звичайний сніг, нарешті. Насправді він нічого не дасть. Нічого не для катання цей сніг нічого не дає. Він дає тільки для реклами. Тобто люди, які сидять в своїх квартирах, бачать, можна йти. Цікаво, все. Можна, вони думають, що цей сніг катабельний. Насправді лижну трасу після цього снігу запустити неможливо. Все рівно треба дати подушку штучного снігу, а це просто падає для нас реклама, безплатна від Бога, що люди знають, все, значить можна дзвонити, вони працюють. Ідемо всі на СНГ. Отже, зараз є зона для сноутюбу. Так. Тоді розкажіть детальніше про катання на сноутюбах, як правильно на них кататися, про які правила безпеки варто пам'ятати. Можна показувати? Можна. Значить, оце в нас якраз є сноутюб, і в ньому є дві ручки. Так. Одна, друга ручка і шнурок. Шнурок, звичайно, це як звичайні санки, тягнемо наверх, а шнурок, ці ручки призначені отак сідаємо. Обережно. Так. Оп, сіли, ноги вверх, не гальмуємо ні в якому разі. І міцно тримаємося двома руками за ручки. Все. Далі, траса, рельєф зроблений таким чином, що тюб в кінці сам зупиниться. Це буде повністю безпечно. І саме найбільше задоволення від тюбу, що він не керований. Тобто він летить як хоче, але тільки через те, що є борта спеціальної траси, він нікуди не вилітає. І якщо людина не порушує правила
правил техніки безпеки і робить все по правилам, от сидить так, як я, то вона не вилетить, нічого з нею не станеться. Якщо не гальмує, бо якщо гальмує, може вилетіти. Також не можна кататись на животі, боком і на голові будь-яким іншим чином. Можна кататися на такому тюбі вдвох, наприклад, я з своєю дитиною. То я однією рукою тримаюсь за ручку, так, кладу дитину сюди, так, вона спирається, прямо лягає на мене, і під руки її тримаю, прижимаю до себе. Таким чином, це дуже класний сімейний відпочинок, що батьки навіть з самими маленькими дітьми, яким рік, два, три, можуть класно провести час на тюбах. А чи є якесь обмеження у вазі? Ну, практично якогось такого обмеження немає. Є 120-130 кілограм, люди, які катаються, проблем не було ні разу. Ну, і ми знаємо, що стався у Savage Park наймасовіший спуск нас на утюбах. Це був рекорд. Розкажіть більше про це. Ну, це справді класна подія, тому що це все відбулось дуже спонтанно. За 4 дні до реалізації заходу тільки виникла ця ідея. Антон Марчевський в Фейсбуці скинув величезну фотку, де на клейонці багато людей спускаються, навіть не знаю, де це, може Канада, Америка. Я побачив цю фотку, вона мене зачепила, і я зробив пост в Фейсбуці. Народ, хто би хотів, ми би це організовано зробили би масовий спуск в Тернополі. І кажу, ставте плюсик. І народ почав постити, перепостити, ставити плюсом. Таким чином ми набрали багато людей. Я зрозумів, що якщо так люди легко пішли на це, значить, ну, можна з цього зробити крутий захід. Відповідно, ми подали заявку, щоб зареєструвати в Книгу рекордів Тернополя. І далі вже приєдналися і заступник мера, і мер. Коротше, вийшло круто. А про яку кількість ми саме говоримо? Скільки було людей? 67 людей конкретно взяли участь в цьому спуску. Ага. Тобто це рекорд. Ми, до речі, навіть не досліджували інформацію. Вже пізніше ми подивилися, що самий масовіший спуск, який було зафіксовано, було в 13-му році в Чернівецькій області, там було 65 людей. Ну, ми про це не знали. Це вже потім, коли люди почали там в інтернеті вишукувати інформацію, ми побили там всеукраїнський рекорд, круто, круто. Такі люди. Ми, в нас окремий є чат, де всі учасники, і вже пройшло там 3-4 дні після заходу, а люди продовжують далі там скидати інформацію, як було круто. Ще раз підтверджується така думка, що все, що таке спонтанне, воно реально класне. Віталію, ось ви згадували про те, що ви разом з донечкою так спускаєтесь. З сином, у мене син 3,5 роки. Так. Я ж саме хотіла запитати про вік, з якого віку можуть? Ну, моєму малому 3,5 роки, то менше 2 годин я його витягнути звідти не можу. Ага. Тобто єдине просто, що такі маленькі діти, єдина складність для батьків, що треба фізично напрягтись, один тиждень не походити в фітнес-зал, там спортзал, а походити пішки, повозити цю дитину. Бо маленька дитина стільки пішки не походить там вверх-вниз. Тобто вона сідає в тюб, і ви її наверх тягнете, а вниз разом спускаєтесь. Ну, в принципі, як я кажу, з одного року в нас є гості, які приходять з дітьми, яким один рік катаються, діти задоволені, такі щоки червоні. То там старші діти, яким 35 ходять, катаються. Ну, так, так. Не менше щастя. Тому ти справ, що можна прийти компанією. Прикол сноутюба в тому, що він кожен спуск, він не одноманітний, він може бути різний. Можна закрутитися вправо, вліво. В нас є стюарти, спеціально навчені люди, які крутять гостей, хто хоче екстрім. Потім можна робити різні фігури, потяг такий, потяг сякий, по 2, по 3, по 5. І кожен спуск, він унікальний і додає якби нового відтінку емоцій. В тому і привабливість сноутюба, що він якби не набридає. Ти можеш приходити там через день, грубо кажучи, і кожен раз це по-новому кайф. Кайф ще по-новому чому? Тому що температура повітря змінюється і відповідно сніг стає або більш льодом, або більш снігом, або мокрий. Відповідно, швидкість то більше, то менше. І тому кожен раз це траєкторія різна. Коротше, класно, приходь. Ну і це комфорт, а дуже зручно. Ну, так, по суті, лежиш, загораєш, по суті. Да. Так і знаємо ще, що у Savage Park є безкоштовна послуга, так, розвага, а також діє соціальна програма «Активна зима». Розкажіть трохи більше про це. Так, є в нас отакі буклетики, які ми вже активно почали роздавати по школах, навчальних закладах. Що таке, що вона собою являє, програма? Це можливість в будні дні з 10 до 2 години дня, якщо ви зібрали
колектив з 10 дітей і зареєструвалися заздалегідь, на тут є QR-код, або написали на імейл, ось є Dream Park Top імейл, можете, ну, тобто дані, я думаю, що хто захоче, то зможе отримати. І відповідно зареєструвати цю програму, вас ми випроставляємо в певний графік і все. І тоді ми вас запрошуємо на конкретний день. Приходьте, будь ласка, повністю, безкоштовно, скористайтеся цією можливістю. У Фейсбуку у вас також є сторіночка, і там всі деталі можуть з'ясувати. Так, і в Фейсбуці є, і в крайньому випадку можна мені навіть написати особисті повідомлення. Я ще хотіла з'ясувати, наскільки Savage Park актуальний для туристів. Чи багато туристів приїздять туди? Насправді приїжджають, ну не дуже багато. Хотілося б більше. Я скажу так, що навіть не всі тернополяни ще знають, що ми існуємо, що ми працюємо. Дехто не вірить, що при таких погодних умовах можливо і класний зимовий відпочинок. Тому просимо вас, як засоб масової інформації, інших, ви про нас чуєте, знаєте, бачите, що справді класна річ відбувається і дуже багато ми робимо безкоштовно. До речі, цей спуск і цей рекорд був для учасників безкоштовна участь. Ця програма безкоштовна. Тому цей проект, ну, на даний момент реально для нас, організаторів, він більш соціальний, благодійний, ніж комерційний. А це вже четвертий рік пішов. Це сьомий рік, коли я особисто вже займаюся цим проектом, але кожен рік ми щось вдосконалюємо, додаємо, докуповуємо гармати, міняємо рельєфи і так далі. Ну, от, робимо більший прокат. Що важливе за цей час трапилося у Savage Park? Можливо, ще якісь рекорди були? Або згадаєте про якісь змагання чи щось подібне? У нас постійно відбуваються змагання. Є в нас спортивна школа, здається, США Екстрім, де сноубордисти, фрісталісти, могулісти займаються. То вони постійно проводять там обласного і місцевого рівня змагання. В цьому році ми планували провести вже Кубок України по фрістайлу, але, на жаль, от він був запланований буквально через кілька днів, через ці погодні умови, що все-таки за мало морозу ми не можемо насніжити такої кількості снігу, яку потрібно для змагань, то ми поки що відмінили ці змагання. Хоча от буквально через тиждень мав проводитись Кубок України, і всі спортсмени з України мали з'їхатись і саме тренуватись і змагатись саме в нас. Я би ще хотів запитати, дуже цікаво нашим глядачам, скільки буде тривати Savage Park, скільки буде працювати, бо ми знаємо, що в нас є, наприклад, в центрі міста це каток, так? Я знаю, що він буде довго працювати. Ось так. А стосовно Savage Park? Дивіться, основтюбова траса, я думаю, що вона може функціонувати і до березня, і, можливо, навіть до квітня. Звичайно, якщо буде потепління, плюс 15... На Пасху так, плюс, класно, да, на основтюбах. Якщо буде плюс 15, два тижні підряд і дощі, то я не гарантую. Але якщо буде помірно біля нуля, плюс 5 і не буде великих дощів, то цього снігового покриву достатньо буде дуже довгий період, навіть при плюсовій температурі. Тому найкраще, вам кажу, є мій номер телефону на сайті, є Фейсбук, де мені можна написати, подзвонити безпосередньо. Я з радістю повідомлю і скажу, там, функціонуємо ми, наскільки там ми, бо в нас виходить 5 трас на Сноутюбі, і інколи ми деякі закриваємо, відкриваємо, залежно від погодних умов. Тому ми працюємо, ну, ми націлені працювати як мінімум до середини березня. Класно. Тож дякуємо вам за те, що завітали до нас, за те, що розказали про таку класну можливість, про можливість провести час разом з рідними, близькими, друзями. Нагадую, що у нас у гостях був Віталій Кирилов, керівник Savage Park.